Добрий день. Нарешті ми вибралися зняти ролик. А то все за помідорами нема коли. 5 прицепів помідорів вже привезли. Боже, їх консервуємо, не можемо ніяк справитися. Один прицеп закінчується, починається другий і нема коли навіть ролик знімати. Так це у нас Black Jam. Ремонтантна ожина. Ось така. Такі ягідки, ну дивіться з другого боку. Така урожайність, не можна сказати, що сильно врожайний, але ну так, якщо густенько посадити кущики, то буде непоганий врожай. Такі ягідки хороші. Ми коли знімали про чорну магію, я показувала, цей кущ був зелений, ще були ягоди. Я чомусь думала, що він може не встигнути. От плодоносить, так як ягод. Ну, але ні, він бачить, що він достигає якось усе і одночасно. Не так розтягнуто, а чорна магія більш розтягнуто достигає. А цей, бачиш, наче весь одночасно достиг. Це може бути переимуществом і недоліком. Смотря для чого його. Якщо, допустимо, ну може на ринок так, да, зібрав 2 збори і все. Ну, а як так для себе поїсти, то не розтягнеш удовольствия. Поїв, да й нема. А ну ягодку попробуйте. Попробував, яка ягодка? Добре, солодка. Солодка ягодка. Ягодка солодка і така величенька, і розмір гарний. І на сонці, що цікаво, не попеклася. Ну, вона вже, правда, почала достигати після тої жари, коли вже було 35 градусів, це 40. Вона почала достигати пізніше. Вже жару вона якось обминула. А чорної магії багато було попеченої. Ну, подивись на чорну магію. Бачиш, чорна магія вже відходить у нас. Ну, є временами ще є зеленуваті, ті, що погано пізніше вийшли, ще є зеленуваті, а ті, що не встигли прищепнути, ще й квітнуть навіть. Ну так, ну чорна магія, бачу, вже багато, ми вже разів 3-4 робили збор, більші ягоди вже зібрали, це вже стали такі маленькі. Так що Black Jam можна садити, сказати, хороша ягодка, хороша, мені подобається. Це якийсь меншенький кущик, це теж Black Jam, тут бач пізніше. А ще в нас є цьогорічна посадка Black Jam, що ми цього року посадили весною. І теж вже ягодки зав'язані. Зараз зберемо ці ягідки, підемо зважимо. Беремо, ці меншенькі, більшенькі. Бачиш, вона вся одночасно. Тільки раз зберу і ще трохи останеться, де і все. Ну, ми тут, вона вже, мабуть, з тиждень висить, ми не збирали, бо не було, хотілося зняти, а не було коли знімати, я ж кажу, за тими помідорами, да все всі. Боже, роботи. Картоплю треба копати. Роботи дуже багато. Хтось написав в деревні. В деревні у нас роботи дуже багато. Ну, так і живемо. Всього понасаджували. І картоплі, і помідорів, і все. І ожини хочеться, і всього. Цього року ще почали виноград саджати. Питаємося, хоч я в ньому нічого не... Боже, скільки раз дивлюся ту обрізку винограду. Дивлюся. Ну трошки почала вже розуміти, да. Деякі моменти. Ну, все рівно не все зрозуміло. Так, оце ж буває, я показувала колись обрізку ожини. Ну так собі бистренько різала, а люди пишуть, ви так усе швидко, що нічого не понятно. Ну я й подумала, ну так мені понятно, а люди, якщо ніколи не робили, то може і так. Як мені виноград, так комусь ожина не зрозуміла. Треба буде зняти ролик, де подробно. Трошки медленніше показати, як обрізаємо. Правильно обрізаємо. Ну оце так, бач, обірвала спіль і осталось таке. Ну трошки воно обсипалось вже. Не так багато врожаю, ну кущик це молоденький, йому 3 роки. Врожай такий, щоб сказати, великий, ні. Ти теж збоку росте? Ні, зараз скажу. А якщо посадити багато, густенько, то буде такий доволі непоганий врожай, я скажу. Це дуже ми відстань посадили, я дивлюся, ось для цього Black Jam. Ну тут десь метр чи 1,20 м відстань від куща до куща. Мені здається, що його можна посадити десь навіть сантиметрів 60. Посадити, щоб він прямо був таким. Одним кущом. Ну, якби ряд сплошний був, не було прогаляти, не буде нормально. Ще ці пагони, ось бачиш, це ми прищіпували пагони тут. Так само, як на тому, як і на чорній магії.
Ось бачиш, ось тут пагін. Ось тут він прищипнутий, бачиш? І тоді бокові пагони він дав. Ось бачиш, раз, два, три, чотири, п'ять бокових. І на кожному кінчику є ягоди. А оце ось ці пагони, вони вийшли пізніше. І вони не прищипувалися. І бачиш, вони ще й досі не квітнуть. Ну, і скоріше всього, що вони не встигнуть. Бачиш, вони не прищипнуті і так високі. Такі пагони треба просто вирізати їх. З його не буде, воно навіть ще не збирається квітнути, а вже залишилося скільки, місяць до перших заморозків, воно вже не встигне. Ось такі діла. А це в нас тут поряд росте, це Primark Freedom. Теж молоді кущі, по 3 роки. Ягоди здорові. Тут, бачиш, якось не одночасно. Тут оці ягоди починають достигати, а на деяких ще зовсім зелені, а ці ось тільки от квітли, бачиш, теж прищипували, а це не прищипнуті залишилися. Так, це Primark Freedom у нас. Такі молоденькі кущики. Ти теж, так? Правильно. І то Primark Freedom, ага. А ну пройди. Засушились. У Primark Freedom такий є недолік, він оце буває, часто це в його такі двойні ягоди бувають. Чи припечені? Роздвоєні. Ну, припечена це таке, це від його не залежить. Оце, бач, часто це як жарко було, коли він запилювався, і от така от ягода виходить. І взагалі мені більше подобається Black Jam. Там усі ягоди такі товарні, а тут більш такі А смачний який? смачний, так? Да? І великі ягоди. Якийсь у нього такий присмак такий цікавий. А ну дай я попробую. Ну він менш солодкий, як на мене. Він менш солодкий, ніж Black Jam. І чорна магія, правда, менш солодкий? Такий якийсь більш сочний, ну не так солодкий, як. Я коли такий спіли, так він такий присмак якийсь цікавий такий. Якийсь з нотками. Кожної ожини свій якийсь присмак. З нот. І це теж Primark Freedom. Primark Freedom. Це таке. Це ось шиточка наша. Вже відійшла. Треба. Ось відійде вже зовсім, то я. Ось ще 3 ягодки залишилося. Останні ягідки вже. Маленькі. Треба буде показати обрізку на цьому кущику. Він такий, бачиш, у його пагонів заміщення небагато, по-моєму буде більш ясно на ньому, чим я той раз лофтей різала. Боже, який же він добрий. Останні ягодки просто дуже смачні. Оце в нас тут молоденький Black Jam. Це ми цієї весни садили. Оце з весни до осені таке наросло і вже ось ягідки достигають. Пізніше, ніж на тому сорті, що вже 3 роки їм. Це й пізніше. Ну це ми, я ж кажу, весною стаканчиків за таких малесеньку розсаду висаджували. І тут ось цілий ряд. Такий рядок треба було трошки, а тут далі і густіше посаджено. Бачиш, на ньому зовсім ще зелені ягідки і маленькі. І це, як сказати, перший рік, що йому прості. Я думаю, що в наступному році будуть більші ягідки. Ні, це чорна магія, Серега, це не те. Це тут чорна магія вклинилася. Воно Black Jam далі. Зараз зважимо ягодки Black Jam. Так, 14 грам. 12. 13. 10 грам. Отак, 11. Отакі ягідки. 11. Так, а ну цей Freedom зважимо. Це в нас не самі більші. Ми на другому кущі рвали, то там такі більші були значно. Ми ж вирощуємо без поливу, без підкормок, так що, звичайно, якби дав хороший полив і підкормку, то вони б виросли. Так, 13, це Freedom у нас вже йде. 13. 10. Ну, теж такі. Але Що? Freedom є значно більший у нас. Це Black Jam на цій стороні, а на цій Це стороні Black Jam, а це Freedom. це Freedom. Ну, Black Jam він солодший значно, а цей соковитіший, менш солодкий, і якийсь має привкус такий ароматний. Мені більш подобається Black Jam. І Freedom він більш розтягнутий у плодоношенні, якби достигає не од... А от Black Jam він одночасно
прямо одночасно. Зелені стояли, потім раз дивлюся, вже за 3 тижні, за тиждень вже майже всі ягоди достигли на кущі. Дуже гарний, достойний сорт, смачний, як уход. Догляд за ним не складний. Мені догляд за ремонтантними сортами подобається, що їх я не вкриваю. Ми просто підрізаємо їх восени перед заморозками, підрізаємо під сам корінь, зрізаємо усі пагони. І воно зимує, а навесні проростають молоденькі пагони заміщення, ми їх прищипуємо і все. От такий догляд. Не дуже складний. Тим більше, що Black Gem безколючковий, Primark Freedom безколючковий. Чорна магія з колючками, але вона така смачна і родюча, що ми теж її не будемо позбувати. Гарний сорт. Гарний сорт, дуже солодкий. От серед цих всіх ремонтантів чорна магія найсолодша. Але в кожного свої достоинства. Наприклад, мені Black Gem він більш транспортабельний, гарна форма в його. Смачний, так. Таке. Чорна магія найсмачніша, як на мене, але в кожного Вона смісно. дуже солодка. Вона така прям солодка, Аж приторно. приторна. Всі ці сорти достойні сорти. Black Gem, бачиш, він увесь. І коли ми знімали чорну магію, то показувала цей Black Gem, він був зелений. Я думала, що він не достигне. Я ще сказала, що, мабуть, він не встигне віддати врожай до перших заморозків, але ні. Зараз у нас, яке в нас зараз? 5 число. Вже на початок вересня, а вже, бачиш, 4 вересня, по-моєму. ще один збір і вже всі ягоди він віддасть. От Primark Freedom більш розтягнутий, там ще є квіточки, і зелені ягодки багато, а Black Gem він якось одночасно достигає. Freedom він дуже такий соковитий, сочненький. Менш солодкий. От Freedom, спочатку чорна магія по солодості, потім Black Gem, і потім Freedom. Люба ягода. Ще в нас є Traveler. Не знаю, не хвалять його всі. Він дуже пізній, вроді би, як, йому дуже, мені ягодки в його невеличкі, набагато, десь у половину менші, невеликі ягодки, але вони такі плотні. Тревелер ми покажемо другим разом. А зараз ми зважимо ягодки Primark Freedom, які ми зірвали наступного дня на іншому участку. Зважимо ожинку Primark Freedom. 21,6. Щось казало, що така, що грам 30. Легенька вона видно, 18 грам. А дивись, яка величезна виглядає, так? 20. І тут 20. 18. 18. 18.